перегнати, щоб картинка була краще. Я не знаю точно. Сижу в машині як оператор. Поки що рухаємося десь вперед, бо проїхали міст Потона. Десь під Вірочку бачимо автобус з тітушками. А ще два автобуси було знято. Що ще два? Тут 8 автобусів. Це зараз на воді. Ще 4 автобуси з тітушками. П'ятий автобус з тітушками. Шостий автобус. Сьомий. Восьмий. 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 15, 23, 22, 23 автобус з тітушками намагається від'їхати. Двадцять шість автобусів поки що нарахували.
автобуси. 28. Так, зупинились чомусь, думаємо. Так, я зараз спробую вийти і подивити, в чому справа. Чути хлопців, які їдуть і сигналять. Вони там зупинились? Ні, вони по стороні одні і будуть по цьому підніматися. Да, по дружбі народу. Трансляцію. Так, 30 автобусів з Беркутом їдуть до Києва. Ні, це те, що я зараз знімаю, це автобус з тітушками. Беркутів не було помічено, але були помічені хлопці з зовнішністю гопників, стояли, курили. Зараз невеличке переміщення. І на ракурсу. Так, заблоковано. Камеру не чути буде, коли вона буде направлена по руху вперед. Тому що вітер досить сильний.
що так коментую на прохання. Зараз ми призупинились, чекаємо голову колони, яка зараз буде. Ми будемо їхати в голові і буде йти трансляція, то що буде. Так, пишуть, що на центральній вулиці Артема вимкнули світло. Не знаю, можливо, з'їздимо на Артема і подивимось. Звук попереджаю ще раз. Коли камера буде напрямована вперед за рухом, то звук буде неможливо чути через зустрічний потік вітру. Людей на Майдані порядка десятків тисяч, кількість там, як мінімум. 100 тисяч не знаю, але десятки тисяч точно. Що за колона зараз? Тут просто стоять працівники міліції, не знаю, чи вони даїшники чи ні. Тому висовуватись не будемо, щоб нас не зупинили, тому що не буде кому транслювати. Працівники ДАІ намагаються видзвонюватись по телефону. Піймали голову автопробігу. Затримка відео хвилина. Зараз приїжджаємо метро. Метро. Дружба народів. Пробую зробити реконект, каже, немає трансляції.